Не чекала вас так швидко побачити. Майя... Володимирівна. Володимирівна. Здравствуйте. Здравствуйте. Ось, я тут дітям принесла фрукти, цукерки. Візьміть, будь ласка. Дуже вам дякую. Дякую. Скажіть, а можна мені Мішу побачити? Ми б з ним погуляли. Погода така чудова. Можна. Дякую. Зараз я покличу. Угу. Дякую. Як ти високо? Не можу дістати. Так, на іншу руку. Усміхайся ширше. Усміхаємося і махаємо. Усміхаємося і махаємо. Стрибаємо? Так. І... Давай. Давай. Тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр-тр. Стрибай. Стриб. Який ти молодець. Чик-чик-чик-чик-чик. А ну? Дужину. Міша. Мішка. Міша. Нам пора. Ходімо в групу. Не замерз? Я не хочу в групу. Міша, я приїду. Обіцяєш? Звичайно. Звичайно, обіцяю. Я хочу. Хочу, щоб ти була моєю мамою. Майя, добрий день. Микита Сабельников турбує. Добрий день. Скажіть, будь ласка, коли 40 днів по Вірі Прокопівні? Цієї суботи. А можу я до вас заскочити? Так, а вже ж, Микита. Приходьте. Дякую. А це ми на суботнику. Це ми в ботсаду прибирали. Там ми завжди прибирали. І ми теж там прибирали. Пам'ятаю, як я собі там палець порізала. А я вас таку не пам'ятаю з косами. А я, до речі, вас пам'ятаю. Так, пам'ятаю, як ви в самодіяльності брали участь. Навіть пам'ятаю, як ви з дівчинкою за школою цілувались. Підлити вам гарячого чаю? Так, можна. Угу. Зараз закипить. А скуштуйте варення з троянд. Це ще мама робила. Mm.
дуже смачно. Так. Має вибачте, будь ласка, я помітив буклети. А що, у вас якісь проблеми зі слухом? Ні, у мене все добре. Це для одного дуже гарного хлопчика із дитбудинку. Лікар сказав, що йому потрібен такий апарат, от хочу придбати з зарплати. Але ж вони не дешеві. А на що ви житимете? Ну, нічого, якось спораюся. Зате Мішка буде чути. Чудовий хлопчик. Такий добрий, чуйний. Просто диво. О, чайник. Я так натерпілася у цьому шлюбі. Мій чоловік забороняв мені вагітніти, щоб я не зіпсувала фігуру. Ваша честь, це брехня. Моя дружина ніколи не хотіла дітей. Ваша честь, моя клієнтка прожила з Сабельниковим 5 років і багато зробила, щоб його компанія процвітала. Як цікаво. А можна конкретніше? Дуже хочеться послухати. А як же мої найкращі роки? Це не рахується? Безсонні ночі, нерви. Отже, ваша честь, ми хочемо половину майна, в тому числі будинок і бізнес. Непоганий апетит. Дозвольте, ваша честь. Мій клієнт придбав будинок до укладання шлюбу. Ось копія договору купівлі-продажу. Компанія, якою володіє мій клієнт, була зареєстрована також до укладання шлюбу. Відповідні документи додаємо. Ваша честь. Мій клієнт пропонує залишити у власності дружини автомобіль і визначити суму щомісячної компенсації у розмірі $1000. Що? Скільки? І лише протягом року з дня розривання шлюбу. У нас все, ваша честь. Дякую. Микита! Як я житиму на ці копійки? Це нормальні гроші. Багато хто живе і на значно меншу суму. А ти, виявляється, жлоб? Бажаю тобі знайти своє щастя, бувай. Так, Юлю, слухаю. Микита Ілліч, ви сьогодні будете? Ні, Юлю, я сьогодні не приїду. З усіх питань до Олексія, він в курсі. Добре. Тут доставка на ваше прізвище. Я подумала, може вам терміново? Стривай, яка доставка? Я нічого не замовляв. Слуховий апарат ніби. Тоді я відмовляюся. Вибачте, Микита Ілліч. А, Юлія, вибачте, так, я геть замотався, я замовляв. Прийми, будь ласка. Здравствуйте. Добрий день. Ось візьміть, сподіваюся, ви ще не купили. Ні, зарплатня тільки сьогодні. Та не треба було. Слухайте, я можу собі це дозволити. Не хотілося б, щоб висаділи на шиї на вівсянці. Ви лицар. Я обов'язково вам віддам гроші. Та нічого не треба мені вертати. Ні, ну я так не можу. Я не хочу зараз сперечатися. Ви чимось засмучені, так? Важкий день. Я поїду, а ви, Міші, привіт, переказуйте. Добре, дякую. А ви сьогодні дуже зайняті? Окрім як напитися і інших справ, у мене нема. Знаєте що, а може поїдемо разом? І ви самі віддасте Міші апарат, ви ж його купили. Ну, якось незручно. Дуже, дуже навіть зручно. Тримайте. Чекайте мене тут, я спробую з роботи відпроситися. Чого ж так довго, а? Невже наш апарат не підійшов? Та ні, лікар сказав, що ніби підходить. Оп! Дякую. Ви говорите англійською? Трохи. Я Лучано. Ми з дружиною приїхали з Італії. Хочемо всиновити дитину. Хороша справа. В Італії всиновлення дуже складний процес. Треба зібрати дуже багато документів у короткий термін і довго чекати на результат. Тут це простіше? Так. А ви разом із дружиною? Ні, ми не подружжя, я просто помагаю. Вибачте. Тетя Майя, дивись, що в мене є.
Тепер я добре чую. Ух ти. От скажи що-небудь. Ой, я навіть не знаю, що сказати. Щось я геть розгубилася. Не знаю, ти мій хороший. Я твій хороший, точно? Точно. І зовсім не страшно було, а я боявся. А вже ж. А вже ж не страшно, бо ти найхоробріший хлопчик на світі, правда? Так. Привіт, Мішо. Добрий день. Ми ще познайомся, це дядя Микита. Це він тобі допоміг. Спасибі, дядя Микита. Нема за що. Рости сильним і здоровим, добре? Лікарю, скажіть, усе добре, все підійшло? Так, а вже ж. Хочу вам подякувати від себе особисто, від керівництва, від Мішки. Ви самі побачите, який прогрес буде в його розвитку. Його мовлення стане чіткішим, і це значно полегшить йому спілкування. Угу. Розумієте, за сенсоневральної тугобухості покращити слух може допомогти лише слуховий апарат. А ще оперативне втручання, але тут, тож величезне вам спасибі. Дякуємо вам. Так, спасибі ви вам. Ви такі молодці. А я? А ти найголовніший, молодець, Мішко. Дякую ще раз. Тепер ми можемо йти гуляти? Ні. Скоро обід, а потім тиха година. Майя Володимирівна, мене чекають іноземці. І ще раз велике спасибі. Дякую. Тетя Майя, ти завтра прийдеш? Ну, звісно, звісно, прийду. Давай, біжи. Па-па. Па-па. Ой. До побачення. Я дуже вам вдячна за те, що ви зробили для Міші. Ви якийсь чудовий, Микита Сабельников. Дехто з вами б не погодився. Слухайте, Майю, а ви не голодні? Трішечки. Складете мені компанію? Не хочеться самому. Ви знаєте, я вирішила всиновити Мішу. Дякую. Здивовані? Дякую. Ну, якщо чесно, так. Вже всі документи зібрала, довідки. Правда, це все дуже тривалий процес. Як гадаєте, у мене вийде? Не знаю. Одне можу сказати точно, Майя, ви не припиняєте мене дивувати. Я не навмисно. А розкажіть про себе, я нічого про вас не знаю. А що розповідати, я не знаю. Закінчила інститут. Пішла працювати в музей. Жила з мамою. Зараз одна. Подруга Лариса. От, власне, і все. Ну, а чому ви не виходите заміж? Ви дуже вродлива жінка. Спасибі. Ні, ви не розповідаєте, якщо не хочете. Ну, мабуть, не зустріла потрібну людину. Може, вже і не зустріну. Тому наважилася на всиновлення. Ви не уявляєте, це нестерпно приходити додому, а там нікого немає. Книжку почитаю, а потім порожнече. А з Мішкою все буде по-іншому. По-іншому. Мені буде заради кого жити. Ви абсолютно праві. Для себе жити якось тупо, безглуздо. Але не кожна жінка наважилася б на такий вчинок, Майя. Так, про вас ніби я все знаю. У вас бізнес, будинок за містом, дружина красуня, так? Ну, виходить, не все ви про мене знаєте. Я сьогодні розлучився. Як? А отак. Із судом, зі скандалами, зі слізьми, з докорами, з порпанням у брудній білизні.
Вибачте, я навіть не знаю, що в таких випадках кажуть. Та нічого не треба казати. Давайте краще вип'ємо вина за ваше здоров'я. І нарешті поїмо. Дуже хочеться. За вас. Дякую. Я знаю, що люди розлучаються, а відтак за якийсь час знову сходяться. Ну, це точно не про мене. Я найближчі років 10. Одружуватися не збираюся. Смачного. Дякую. Це для Міші. Симпатична у вас піжамка. В дитячому світі купували? Проходьте. А де ви поселите хлопчика? У маминій кімнаті. Можна глянути? Так, а вже ж. Ну, тут, звісно, ремонт потрібен. Так. Так, я знаю, та все якось. Руки в мене не доходили. І якщо хочете, я можу допомогти. Та ні, ну що ви, дякую. І так стільки всього зробили. Я сама потім впораюся. До речі, мама шпалери в своїй кімнаті сама клеїла. Якщо таке далі піде, чоловіки будуть непотрібні. Ну, і теж не жінки у цьому винні. Гарна у вас ковтинка. Так? Дякую. Нова? О, і 100 років вже. Вибачте. Хто там? Ви до мене? До Микити Сабельникова. Прошу вас, заносьте. Це я хлопчику купив парту, а скоро шведську стінку привезуть. Якщо ви мене сніданком нагодуєте, я все зберу. А. Дякую. То як щодо сніданку? А, так, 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 звичайно, звичайно. Так, а вже ж. Дякую, зараз йду. Ого, це що, все мені? Ну, я допоможу. Смачного. Дякую. Ой, вибачте. Так, слухаю. Так? Так, Наталія Григорівна. Чекайте, а... Як? Так, звісно, я розумію. До побачення. Що сталося? Щось із хлопцем? На вас лиця немає. Чекайте. З Мішою все гаразд.
Пам'ятаєте тих іноземців у дитбудинку? Так. От вони хочуть всиновити Мішу. Здравейте, ви ж ними розмовляли англійською. Що вони сказали? Нічого такого. Сказали, що приїхали з Італії і хочуть всиновити дитину, і все. Ну не мого ж, Мішу. Він мій. Їдьмо. Я зібрала всі документи на всиновлення. Ось, всі довідки. Подивіться самі. Я вірю, моя Люба. Стривайте, ви знаєте, що я хочу всиновити не якогось хлопчика, а саме Мішу. Як таке виходить, Наталія Григорівна? Ну, почнімо з того, Майя Володимирівна, що не я вирішую ці питання, а органи опіки. Мені повідомили зі службового обов'язку, але я вирішила попередити вас, бо ви прив'язалися до хлопчика. Так, і дуже вам за це дякую, тільки я не розумію, як так виходить? Міша їм теж сподобався. Ну, не могла ж я їм відмовити. Так, добре, я розумію. Завтра подам заяву. Так, ми завтра подамо. Завтра ж не пізно? Думаю, ні, але... Що? Що? В італійців є якась перевага? Пара в шлюбі. Матеріально краще забезпечені. Ну, а Міші більше 5 років, усе за законом. Якби ви, Майя Володимирівна, були б хоча б заміжня, тоді б ви мали перевагу. Слухайте, ну це ж смішно. Це абсурд. Дайте мені телефон цих італійців, я подзвоню, я зможу домовитися. Вибачте, я не маю права. Права, звісно, не маєте, але чисто по-людськи можна зрозуміти і все ж допомогти має. Я її добре розумію. Але і ви мене зрозумієте. Неприємності мені не потрібні. Наталія Григорівна, скажіть, ви скільки років тут працюєте? Більше 20. Більше 20. Тобто народу на своєму віку багато бачили? Так, чимало. Скажіть мені, будь ласка, як гадаєте, Майя Володимирівна хороша людина? Наскільки я встигла її пізнати, так. Ви абсолютно праві. Вона добра, душевна, щира, останні віддасть. От, поклавши руку на серце, скажіть, будь ласка, хлопчику, з ким буде краще? З такою жінкою? Чи з якимись невідомими італійцями? Міша – моя дитина. Я його люблю, відчуваю, розумію. Ви бачили, як він мені радів? Бачили, як не хотів йти від мене? А мені щоразу просто серце кров'ю обливається, коли треба його залишати. Ні, я обов'язково знайду тих іноземців. Поговорю з ними, спробую їх умовити. Я не знаю. Я вмовив директорку. Вона дала нам номер італійців. Дуже вам дякую. Нема за що. Нема за що дякувати. Ходімо. Так. Ми вже проконсультувалися з представниками влади і лікарями. Операція дуже складна і дорога, до речі. Цьому хлопчику дуже пощастило. І в чому справа? Ви сказали, що не збираєтесь всиновлювати дитину, а лише допомагаєте. І ви не подружжя. Що він каже? Я не розумію. Він каже, що вони планують зробити Міші дорогу операцію, Віталій. Має тут моя провина, бо того разу, як ми зустрілися в дитбудинку, я сказав, що ми не пара і не збираємося нікого всиновлювати. Я не знав тоді про ваші плани. Ну, тепер вони знають і... Хай відмовляються від Міші, і все. Перекладіть їм. Окей. Ви маєте відступитися.
Майя знає Мішу дуже давно. А він для неї як рідний син. Міша хороший, добрий, відкритий хлопчик. Він нам дуже подобається. Ми надіємося стати йому ближчими, бо ж процедура надто тривала. Не розумію, що вони кажуть. Кажуть, що хочуть краще пізнати Мішу. І ти ж сама казала, що процедура усиновлення тривала. Будь ласка, я прошу вас, не забирайте цього хлопчика. Подивіться інших дітей. Дуже, дуже багато хороших діток. Я впевнена, ви знаєте те хлопчика, і він буде щасливий із вами. Але не забирайте Мішу. Ви розумієте, це мій хлопчик. Це мій хлопчик, я прошу вас. Ну, переклади ж їм. Вибачте, але ми вже все вирішили. Вставайте, я... Ну, хочете, я на коліно перед вами стану? Ну, будь ласка, я благаю вас. Припини. Ходімо. Ми обов'язково щось пройдемо. Пам'ятаєш, директорка казала, що якби ви були заміжні, то мали б перевагу. Пам'ятаю. От що, виходьте за мене. Тобто? Якщо це зробить вас і цього хлопчика щасливими, я готовий. Ну, фіктивний шлюб. Ні, фіктивний шлюб – це обман. А я нікого і ніколи в житті не обманювала. У вас є інший вихід? Ні. Немає. Та ні, це... Все одно доведеться довго чекати, поки ми подамо заяву. Треба буде чекати місяць, два, скільки? Часи змінилися. Є місця, де нас розпишуть митці. Дуже зручне нововведення. Ходімо. Оплатили? Так, так. Угу. Одразу попереджаю. Швидке весілля не передбачає швидкого розлучення, тож подумайте ще раз. Так-так, а вже ж ми вже подумали. Угу, тоді й почнемо. Господи, мені не віриться, що я знову це роблю. Майя Володимирівна, Микита Ілліч, чи готові ви вступити в законний шлюб? Так? Так, звісно. Ну що ж, живіть у мирі, живіть у злагоді. В любові. Даруйте, можна швидше? Нам просто сказали, що експрес-весілля 10 хвилин і все. Ну, добре, обміняйтеся обручками. Спасибі. І розпишіться. І ви? Оголошую вас чоловіком і дружиною. Наречений може поцілувати наречену. А вже ж це за бажанням. Візьміть ваше свідоцтво про шлюб. Спасибі. На все добре. Майя, чому у вас очі на мокрому місці? Я поводився як тварюка? Ну, вибачте, це просто нервове. Микита, дуже вам дякую. Наступних покличте, будь ласка. Ходімо. Добрий день. Стасик, де гроші за квартиру?
Я що, у тебе їх силою маю вибивати? Раїса Іванівна, у мене зараз фінансові труднощі. Це твої проблеми. Або плати, або з'їжджай. І я пожильців умить знайду. Стас, ти ж казав, що це твоя квартира. Ха, а ви йому повірили? Ну, Стасику, ти фантазер. Ой, а що це за пляма на стіні, а? Слухай, зайко, я тобі все поясню. Потім. Я у тебе гроші візьму, добре? Що? Що ти робиш? Це ж мої гроші. А я через твого колишнього зараз на мілені, ясно? Ну, це інша справа. Гаразд. Ви тут любіться сваріться, а я пішла. За пляму, Стасик, я наступного разу з тебе гроші візьму. Віддай. Та тут же практично нічого не лишилось. Стас, ти знаєш, що мені цих грошей на місяць мало вистачити. На що я тепер житиму? Машину продай. Що? Я в душ. Ти зі мною? Ну, ви добре подумали. Так. Рішення дуже відповідальне. У нас були випадки, скандали, коли дітей потім повертали. Ні, ми добре подумали. А можна якось прискорити процес? Ми і так стараємося не затягувати. Найближчим часом очікуйте комісію з перевірки житлових умов. Так, у мене якраз майже мішана кімната готова, тому... Не сумніваюся, у вас же великий заміський будинок. Як? Так-так, сподіваюся, що жодних проблем не буде. Алло? Так, так-так, зараз принесу. Угу. Перепрошую, я на хвильку. Я ледь не умовилася. Ну, комісія якась. Ну, це нормально. Вони хочуть перевірити, як іде житиме хлопчик. Так, а я що маю робити? В бізнесі, якщо хочеш перемогти, треба йти до кінця. Доведеться вам з Мішою переїхати до мене. Микито, мені справді дуже незручно. Облиш, усе нормально. Головне, що Мішка тепер буде з тобою. Угу. Вибачте, іще раз. На чому ми зупинилися? Комісія. Найближчим часом чекайте. Угу. Питання ще є? Ні, все ясно. Дякуємо. Дякую. До вам побачення. На все добре. Угу. До побачення. Ось, проходьте, розташовуйтеся. Це гостєва кімната. Тепер вона буде вашою. Яка затишна, світла. Ви знаєте, Микита, поки я буду тут, ви мене не побачите і не почуєте. Обіцяю. І вибачте, що завдаю вам стільки клопоту. Ну що ви, це приємні клопоти. І мені б дуже хотілося, щоб ви почувалися тут як удома. Спасибі. Так? Ой, Микита Ілліч, вибачте, а вечерю коли подавати? Давайте за півгодини. Людмила Петрівна, я не представив вам, це Майя Володимирівна, моя дружина. Дуже приємно. Можна просто Майя. Тож, накривайте на двох і, Людмила Петрівна, покажіть Майі, що іде в будинку, добре? Ну, добре. Залюбки, так. Ну що, розташовуйтеся, Майя. У вас дуже заважу. Гарний будинок, Микита. Я його сам колись проєктував. Хочете, покажу дитячу? Було б чудово. Там, правда, шпалери. Не знаю, чи вони вам сподобаються. Ну, якщо захочете, можемо разом переклеїти. Ви стільки для нас робите. Для мене, для Міші. Дякую вам. А ви давно знайомі з хазяїном? Зі школи. Правда? Угу. А весілля чому не було? Як у людей? Так вийшло. А у вас кавомашина є? Так, звісно. Ходімо, покажу. Ух ти! Отут вибираєте. Угу. Тут натискаєте. Так. І буде вам кава. Спасибі.
А Міша – це хто? Міша – це хлопчик. Синок ваш? Поки ні. Але дуже хочемо. Хочемо всиновити. Ага. А, ну, отам ванна, там просувальня. Ну, це вам теж не треба. А скільки йому? Маленький ще. Угу. Лєрочка. Ой, це ви. Не стій як стовп. Помагай давай. Вазу цю спакуй. А Микита Ілліч дозволив? А він тут до чого? Я її сама вибирала. Ану, розповідай, що у вас тут нового? У Микити хтось з'явився? Та як сказати? Одружився хазяїн. Як одружився? Коли? І з ким? Днями. Дружину Маї звати. Май? Не пам'ятаю таких. Звідки вона взялась? З вами, Лєрочка, не порівняти. Я коли побачила, очам своїм не повірила. І якось у них все дивно. Спілкуються на ви, як не рідні. Живуть в різних спальнях. Що? Відколи це Сабельников у монахи записався? А ще вони дитину збираються всиновити. Ой, Микита Ілліч повернувся. Чого ти сіпаєшся? Ану, іди, зроби мені кави. Добре. Ух ти, які люди. А крадіжка – це вже стаття. Та ти мені такі копійки даєш, що мені ні на що не вистачає. Ти знаєш, що я скоро взагалі на хліб з водою перейду? Влаштуйся на роботу, як всі нормальні люди. Кави мені зробіть? Ти що, думаєш, я дурна? Я швидко метикую. З новою дружиною ти не спиш. Отже, шлюб фіктивний. З ким і коли я сплю, це не твоє діло, ясно? Спершу я думала, ти мутиш по бізнесу. А тоді цей хлопчик, якого ви хочете всиновити. Це все через нього, так? А може я декуди зателефоную і відкрию їм очі? Чи ти будеш мені нормальні бабки давати? У мене ж навіть свідки є. От, Люся. Вона все підтвердить. Люся. Спасибі вам, Людмила Петрівна. Вас звільнено. Вибачте, Микита Ілліч. Ляпнула, якось не подумала. Язик мій без кісток. Так, так, я вам вибачаю. По розрахунок приходьте завтра, а тепер щодо тебе. Барахло це забирай і вали звідси. Тобто грошей ти мені не даси? Ні, ключі від дому. Ну, гаразд. Як знаєш. Маєчко, привіт. А це і є твоя нова дружина? Тобі туди. Ну. З новою дружиною ти не спиш. Отже, шлюб фіктивний. А тоді цей хлопчик, якого ви хочете встановити. А може я декуди зателефоную і відкрию їм очі? Thank you.
будь ласка. Скільки років Микиті Іллічу та Лєроці вірою і правдою служила. Так на тобі. Ти з'явилася, і мені на двері вказали. Мені справді дуже жаль, Людмила Петрівна. Жаль їй. Навіть рекомендацію не дав. Як мені тепер роботу шукати? У порядний дім не пустять. Може, хоч Валерія напише щось хороше. Людмила Петрівна, заждіть. Ви не могли б дати мені телефон Лєри? Ну, я прийшла. Що далі? Ліра. Лір, я дуже прошу. Прошу вас, будь ласка, не треба нікуди нічого повідомляти. Цей хлопчик, Міша, надто багато для мене означає. То виходить, я була права? Микита дуже благородна людина. Він запропонував фіктивний шлюб заради того, щоб я могла всиновити Мішу. Я зараз заплачу. Ліра, я дуже прошу вас. По-людськи, по-жіночому. Не повідомляйте нікуди. Гаразд. А мені що з цього буде? Що ви хочете? Гроші, ясна річ. Ось це все, що в мене є. Не густо. Навіщо стільки лампочок, які світяться? Може, щоб веселіше було їхати? Тобі ж весело? Так. А можна порулити? Мішко, можна. Тільки пізніше. Давай якийсь провулочок знайдемо. Диви, скільки машин. Дивись, а в тому будинку, он у тому, магазин, де працює Микита. Бачиш? А ким найголовнішим? Так. Правда? Не брешеш? Зуб даю. Міша, ну що, як апарат? Звик уже до нього? Так, звик. Тільки Сашка сміється і смикає. Так? Я поговорю з Сашкою. І з Наталією Григорівною поговорю. Ні, не треба. Я сам розберусь. Ух ти, молодець мужика, ну дай 5. Дев'яносто п'ятий, будь ласка. Будь ласка. Добрий день. Четверта колонка. 23 літри. А гроші де? Я ж їх не тратила. Їх, мабуть, украли. А швидше можна? Зараз.
Мішка, стій. Цукерку дай. Іди, мої руки, зараз будемо обідати. Ой, що це? А, пінка якась. І... Можна зробити відбиток. Ось так. А це у нас що? Міша, ну як у тебе справ? Ех ти, ти що? Це ж зубна щітка. Нею треба зуби чистити, а не раковину, ясно? А хіба це зубна щітка? Так, а вже ж. Електрична. Хочеш, я тобі таку ж куплю? Міша, ти де? Розібрався там? Міша? Міша, ну ти чого? Ну що ти? Так. Все гаразд, давай. Давай, руки мити. Мої руки? Ага. Все в порядку, біжи. Біжи, оглядай будинок. Микита, ти вибач, будь ласка, я зараз все приберу. Та не хвилюйтесь, я все зроблю. Ну що ви, це нормально, це ж дитина. Міша! Що сталося? Воно тут чого-то пальнуло. Навіщо пульт в мікрохвильовку засунув? Щоб він крутився весело. Міша, ти знаєш, як ти нас налякав? Вибачте. Микита, ти вибач, я обов'язково куплю новий пульт. Та годі. Ну, хлопцю було цікаво. Вони ж у будинку нічого не бачать. Це ж правда? Ага. Міша, йди обідати. А мені обід буде? Обов'язково. Ти більше так не роби, добре? Угу. Стас, ти чому трубку не брав? Я тобі 100 разів дзвонила. Стас! Пожежа? Мене мало не заарештували. Нічого собі. Що ти вже накоїла? Дуже смішно. У мене гроші з гаманця зникли. Твоїх рук справа. Зайко, ну які рахунки можуть бути між близькими людьми? У нас же з тобою все спільне. Поверни. Я в карти програвся. Та що ж ти за мужик, Стас? Живеш за мій рахунок, тварюка! Не смій кричати на мене, ти! Сама де бабки взяла, а? Олігарха знайшла собі? Відпусти, сука. Відпусти, сказала! Зайчику... Та ти не мужик! А баба? Так ти в тренді, зайко? Дурень. Ну все, давай, розкажи. Розказуй. Її звуть Майя. Її ще можна подоїти. Якого чорта вона тобі платить? Просто треба знати, за які ниточки тягнути.